448 тисяч першокласників цьогоріч в Україні вперше сядуть за свої шкільні парти. Ну і сьогодні у нас в гостях одна із таких першокласних першокласниць, звуть її Мілана. Мілана Євгенівна, давайте бути точнішими, Надія Короляк і Андрій Люховець у студії, а тут Мілана Євгенівна зі своїм першокласним батьком Євгеній Кухар, людина, яка знайома вам по ранковим шоу також, але сьогодні він у ролі гостя у нашій студії. І Міланка, Мілана Євгенівна, давайте так звертатися. Доброго раночку. Доброго ранку. Доброго ранку. Дивися, ми щойно почули думку, що таке школа. А ти можеш нам сказати, що таке школа? Бо я от не пам'ятаю вже, я давно вчився в тій школі. Що таке школа? Як ти думаєш? Куди ти йдеш взагалі? Школу. А що це таке? Там вчаться. Для чого? Ну, щоб бути розумними. А що там вчать? От розкажи нам. Тому що я от пам'ятаю, якась математика там є, ще якісь предмети. Математика, англійську. Українську. Українську там, ще щось. А ти вже вчительку свою першу бачила? Що це за людина? Це страшна жінка якась? Вона буде лякати вас? А хто це? Як ти от бачиш свою вчительку? Це добра людина. Добра людина? Так. Ага. А ти що в школі ще будеш робити, окрім того, що вчитися? Що ще в школі роблять? Як ти думаєш? Ну, їдять, звісно. Їдять? А що там їдять? Ну, а що приносять із дому? Понятно. Жень, до тебе питання, тому що з тобою, окрім того, що в ефірах також обговорювали ці питання, коли приходили різноманітні експерти, для тебе, як для батька, так, не бабайом тебе, ну, ти ляканий, так, а школою, сучасною українською школою. Що для тебе сучасна українська школа, як для батька, який вже був на батьківських зборах, який читає безліч різноманітної інформації, і який свою першокласницю уже найближчим часом відведе і почує ось цей перший дзвоник? Для мене, знаєш, нова українська школа, вона от як зараз я тут знаходжуся. Тобто я нібито звик до школи, так? Uh-huh. Але вона в якійсь новій формі відбувається. Так само ось тут я зараз сижу, нібито звик в цьому ефірі бути, але я в гостях так знаходжуся. Так і тут. Нова українська школа – це, напевно, щось дуже важке, в першу чергу, для сприйняття батьків. Тому що ми вчилися по-іншому, ми трошки в іншій системі координат знаходилися. Так? Ну, малеча, яка йде в перший клас, вона не знає іншого. Тому їх як будуть вчити, вони до того і будуть звикати. Ми ж точно знаємо, що нам говорять вчителі, що говорить Міністерство освіти, на те і орієнтуємося. Я такий, знаєш, людина, яка 50% на 50% сприймає нову українську школу, тому що я... І скептично, і оптимістично. Щось зі старої школи мені подобається, і мені шкода, що його забрали. Це, там, наприклад, що? Зокрема, оцінювання. Ага, ну, відсутність оцінювання. Мені здається, що система оцінювання, яка зараз буде відсутня в перших двох класах, це також такий рушій прогресу трошки. Я в себе пам'ятаю просто маленьким, коли я отримував четвірку, а не п'ятірку, ще тоді за п'ятибарною школою. Це для мене був не стрес, це не була трагедія, що я там плакав і психологічно якось так змінювався в гіршу сторону. Це було стимулом для того, щоб наступного разу зробити все добре і отримати п'ятірку. Ну і не потрапити в трудову бригаду, так? Так, що не їхала на картон. Я не так давно навчався, як ти. Ти не про своє дитинство розказуєш. Добре, Міланочка, до тебе ще запитання. Дивися, ти йдеш в школу, вже от скоро-скоро вже підеш, знаєш, як рахують по годинникам. Через 3 дні! Красава! Що ти вже вмієш робити? Ти вмієш читати, ти вмієш рахувати? Да. Ти знаєш букви вже? Да. Я вчора почитала 2 страниці вдома. Це просто неймовірно. А рахувати ти вмієш до скількох? До 100. До 100 вмієш рахувати? Жень, що мають отакі вимоги? Є вже якісь стоять перед батьками? Якою дитина має прийти до першого класу? Чи має вчитися там читати і рахувати, чи вже має щось поміти? Ти пам'ятаєш, напевно, що період, коли взагалі були оцінювання і тестування, коли так, першокласників? Коли приходили до директора, так. Тоді спілкувалися, давали щось, або до школи, так. І давали щось почитати, порахувати і так далі. Тобто якусь шкалу оцінювання тоді зараз мали. Зараз, наскільки я розумію, вимога одна, щоб дитина була готова до соціалізації. Тобто, щоб дитина могла сама взутися, вдітися, перевдягнутися, поставити свої черевички там з боку і так далі, не розкидати їх. Щоб вона могла дістати зі свого рюкзачка, там, чи маленького, чи великого, хто який придбав, це також окрема тема для розмови, дістати щось, перекусити, що їй дали з дому, і не розсмітити, і сама себе за собою доглянути.
вчити. Окремо будуть, як мені повідомила вчитель, окремо будуть вчити навіть відпрошуватися на уроках до туалету, тому що це також стрес для багатьох дітей. Навіть якщо їм сказати, що ви можете встати і піти, не потрібно піднімати руку, так, і відпрошуватися. Все одно не всі встають і йдуть. І тому якось оцей маршрутизатор, маршрутний лист також буде відбуватись. Вимог до навчання, як говорять зараз, знаєш, ніхто ще не було ні одної такої людини, яка не навчилася читати і писати, говорять вчителі. А ось соціалізуватися і себе вже хоча б на 50% самостійними відчувати діти мають. Це найперше, що мають батьки зробити, підготувати своїх дітей. А ось до батьків які вимоги? Тому що ми там попередньо перед ефірами на роботі у Жені запитували і обговорювали. Ми знаємо, що у вас сьогодні, так, є батьківські збори були напередодні. Щось же ж ви там з вчителькою обговорювали, батьки між собою обговорюють. Що від батьків потребують? Лише підтримки чи як? Тому що, наскільки ми знаємо, уроків вдома не буде. Тобто так, батьків, які мають сидіти над дитиною і контролювати, аби вона зробила математику і українську мову, теж нема. Що батьки тепер роблять? І це ще один нюанс, який також незвичний. Тому що, як на мене, менше контрольованості за успішністю дитини, за тим, що відбувається. Так, ну, ти ж не будеш кожного дня ходити до вчительки і запитувати, як там моя Мілана, так, і що в неї виходить, що хоча не виходить. Хоча деякі батьки так і роблять на сьогоднішній момент. Ну, і мені, знаєш... Уяви собі чергу з 30 батьків під дверима у вчительки, так, які запитують, а як там моя дитина. Ну, зараз є інший момент. Там вайбері створюють групу, так, або ж вчителька дає свій номер, і батьки починають. Дали ну, номер. І у вчительки немає особистого життя. Поїхали, так. Там і в 12-й годині, і в першій ночі, я знаю такі випадки, коли батьки телефонують до вчителів. Я рахую, що, ну, знову таки, якщо повертатися до батьківських зборів, так, на яких обговорювалося питання і участі батьків у навчальному процесі також, то, по-перше, звичайно, наголошують на тому, що зараз це партнерські відносини між вчителем та дитиною, так, і партнер, він не навчає, що потрібно ось так робити, а не роби ось так, як робиш ти. Так? Партнер допомагає прийняти правильне рішення. Так само партнерські відносини мають відбуватися в родині. Тобто батьки так само мають допомагати дитині розвивати її таланти. А в кожної дитини, як ми знаємо, таланти різні. Так? Хтось пише, хтось малює, хтось читає, хтось рахує, хтось танцює. А от момент сприйняття вчителя, тому що, я думаю, ти сам зустрічав, є фотомеми, так, і зараз, ну, активне обговорення відбувається. Раніше, якщо вчителька викликала батьків до школи, мама як ішла? Я це тобі зроблю. Страшно. Так, ми боялись. А зараз, якщо мама йде до школи, вона до вчительки, ну, тобто, да, ефемерно уявляємо вчительку, і вона до неї каже, я зараз їй зроблю. Що це вона мене кличе? Що це вона зараз дитинині права буде якось так, зменшувати? Так, розказує, що моя дитина щось там неправильно зробила. От, як це зараз відбувається, процес пояснення? До цього ми ще не дійшли, я тобі скажу, так, тому що, ну, ми ще не почали навчальний рік, і в рамках нової української школи не зрозуміло, як буде відбуватися цей період за адаптації. За кілька місяців і діалогу. Але я скажу, від себе можу говорити, так, я не знаю, як інші батьки. Я точно знаю, що зараз, знову-таки, говорячи з вчителькою, що зараз вчитель, ще раз підкреслюється, що вчитель не вказує на якісь помилки в перших класах, так, тобто червона ручка відсутня, навіть якщо щось немає. Оцінювань немає, навіть якщо щось відмічається у зошитах робочих, так, то це відмічається зеленим, те, що вдається в дитини. Так само, коли ти приходиш до вчительки, вона буде говорити тобі про те, що в дитини особливо вдається. Тобто не що потрібно підтримати. Не на невдачах, так, акцентувати що увагу, а на тому, що в неї вдається, що потрібно розвивати. Ще і тому тут якось приходити і претензії ставити до вчительки, чи вдома ставити претензії до дитини, навпаки, це якось має бути такий симбіоз робочий. Ще є важливе питання до Мілани Євгенівни. Зараз ми протестуємо, наскільки ти все правильно або ж, знаєш, зробив і підготував дитину до школи. Міланочка, перед тим, як зівати, все ж таки і спати далі продовжувати, і від школи відправлятися. Що тобі вже купили до школи? Мені купили зошити. Так, скільки зошитів і які? Такі, які ти хотіла? Да. Які? З тваринками якимись, да, з дівчатами. З якими з тваринками? З собачками, з котиками, звісно вже. А ранець тобі купили? Рюкзачок купили тобі? Мені не треба в школу. Тобі не треба. Ага. Взуття тобі купували?
ще на черзі деяке взуття. Так в нас взуття все є. Костюм спортивний. Костюм спортивний. Євген, зараз важливе питання на сьогоднішній момент. Скільки зібрати вартує от першокласницю? Рюкзак не потрібно купувати. Вже мінус 500-400 гривень з до сімейного бюджету додається. Але от навіть на прикладі рюкзаку я тобі скажу, що це от як важко батькам зрозуміти так нову систему. Тому що говорять, рюкзака не потрібно, на другий клас можливо, а всі купили, 90% батьків вже купило. Зараз я тобі скажу, що це ну там приблизно 20 зошитів, папка для праці, декілька там рахуй до 100 набір і так далі. Тобто це мінімально. Сума. Все. Нам потрібна і... сума, часу ну, немає. Я тобі скажу, що там ну гривень в 200 мені обійшлося без одягу, так, якщо не говорити. Так, так, канцелярія, шкільна перелазка. Ну і плюс одяг це десь 1000-1500 гривень. Ну десь приблизно так. Друзі, я думаю, що питань багато, але відповіді будуть приходити лише з вашим досвідом і з, можливо, тим, що на практиці це застосовувати. Тому кохайтеся, збільшуйте демографію України. І я думаю, ви будете і усміхатися, і з сльозами щастя проводжати своїх дітей до школи, до дитячого садочка і дізнаватися найголовніші відповіді на ті питання, які вас цікавлять.